на фінішній прямій. Останню перешкоду на з'єднанні бульварів у Івано-Франківську ліквідовують комунальники. Управління капітального будівництва проводить роботи із демонтажу будинку на вулиці Сонячній, 51. Це остання була перешкода для того, щоб з'єднати північний і південний бульвар. Фактично ми зносимо цю хату, облаштовуємо ще один дощовий приймач і після того засипаємо щебенем і асфальтуємо. Мережі на цій ділянці вже прокладені, то ще цього року новозбудованою вулицею зможе поїхати транспорт. На цій ділянці дороги від Тичини до Бельведерської ми закінчуємо корито, комунікації ми всі проклали. Будемо приступати до верхнього шару. Я думаю, що до кінця жовтня місяця ми нижній шар асфальту на цій ділянці поставимо. Ці роботи знакові, зізнається міський голова, адже до їх реалізації довелося подолати чимало труднощів. Але, за словами мера, все позаду, тож уже цього року дорогою планують запустити транспорт. Тут багато торгових центрів, тут треба все-таки облаштувати паркувальні місця. Крім того, тут тротуар, велодоріжка йде, яка має з'єднатися з нашим міським озером. Тому ми хочемо, вже якщо робимо, то робимо ширшу дорогу на перспективу, так? І тому тут вже передбачили 4 полоси. Тішимося, що все-таки вдалося домовитися зі всіма, знести будівлю п'яного ринку, провести комунікації, воду, газ, каналізацію. Нова вулиця, каже посадовець, дозволить суттєво розвантажити інші шляхи, адже транспорт зможе оминути центр. Також нею їздитимуть комунальні транспортні маршрути, автобуси та тролейбуси. Thank you.